Всіх вітаю на своєму каналі. Ну, я весною допрацьовував плуг. До мені трактора ще винесе 240 ось цей китайський, який додавався до мені трактора в комплект. Ну, не дуже подобається квінори. Ну, вроді непогано, ну попробував стерню пахати ним. Не нравиться. Получається, в нас отвали дуже низькі. І цю стерню підбиває постійно сюди під стойку, і це все діло набивається і не докидає потім отвал. Якщо зразу набрав скорость, іде, потім почуть набилося і все. Що я хочу допрацювати? Замінити отвали. Получається, в мене лемех із передплужника МТЗ з 3,35 ПЛН. Ось такий. Стоять сталь. Хороша, такий він з такою формою. Він підходить по отворах. Получається, 2 по 20 він мене бере. Хочу я з нього зробити, попробувати 2,25. От. Добавити, так як трактор через догружатель цей плуг тяне спокійно. Ось ой, пахав суху землю і весною сиру землю тягне. Без догружателя буксує постійно, а з догружателем він непогано йде. От. Звісно, можна купити новий плуг бометовський 8 з копійками, 10 тисяч там середньої ціни, 2,20, 2,25. Ну, коштів у мене лишніх немає, так що буду допрацьовувати цей плуг. Так, ну і було вирішено поміняти полиці з плуга, бомет поставити з 2,25, щось підігнати, так як брав іменно полицю із плуга на високих стойках, вона йде вище за звичайну. Тут йде 30 сантиметрів. От. По діагоналі от цього краю до цього 68 сантиметрів. На крайняк я підріжу і зроблю цього. Перероблю на свій плуг так, щоб вона була як мога вище. Кріплення також перероблю, тому що це все китайський цей строй, я його усиляв, воно його гне, рве. Тут ось вже провалило знову. Це все перероблю. Так, ну ось помаленьку рухаємо здалі. Примірка отвала. Получається, ось у нас заводський. Так виглядає. Ось цей. Буду так робити, щоб совпала оця одна. Один отвір, другий, отут так по стойки відріжеться, ну ось сюди зрівняється, цей отвір теж убереться. Тут якось буду кріпити і буду кидати тут розкоса, кріпити сюди, от до цього отвора. Так, як ми бачимо, у нас була полиця так вигнута дуже. Тут розстояння було вон яке. І земля, виходить, на малому розстоянні не співала перекручуватися. І отут набивало його. Ну, чисту землю орало, а от сіножить, там трави всякі, стерну, погано оре. Тут, як ми бачимо, я зробив, розрізав, зараз я все покажу. Розрізав там все і зробив, щоб полиця йшла якомога відходила назад, щоб була скорість, набирала земля і переверталася. Лемех ось в мене є, кусочок одріжу і сюди добавлю, виходить, щоб перекривало отут цей участок. Так це буде виглядати.
Ось, получається, я розрізав розкос, задній кусочок викинув. Потім я прорізав тут, срізав навскосу, отак. Це все молотом похилив так, щоб полиця вперлася в стойку. Це все тут обвариться, зачиститься. От. Ну, в будущем перероблються всі отвори, буде. Як полиця, це, звісно, і фатить на дуже довго, але колись як стреться, то ж таку саму буде братися, все буде ставати. Так, слідуюча доработка. Відрізав я кріплення. Ось це. Так, як у нас. Получається, воно донизу йде, тут розстояння я взагалі почти немає, тобто за нього постійно трава набирається. Получається, у нас по нижній тяги в тракторі. Щас покажу. Ось тут від пальця нижньої тяги до землі 30 см. Плюс, якщо ми будемо орати 20, потрібно нам, щоб було десь 50 тут. Тому що тяга повинна паралельно землі бути. А там, виходить, виходило, що мене тяга виходила донизу і іначе витягувало плуг з землі. Так, ну, вирішив я приподняти це все діло трошки, укріплення на рівні рами зробити. Якраз тут я розрахував, виходить, буде 45 см. Ну, нормально буде орати. Плюс вес плуга додається десь на кілограмів 5, мабуть. Так як ця полиця важить. Ця полиця у нас важить 2700. Заводська тоненька. А ця полиця у нас бометовська важить 8 кілограмів. От і рахуємо. 16,5400. Виходить 10,5 кілограмів на плуг додається весу. Це як мінімум. Так, слідуюче. Ось. Виготовив я таке пристрій такий. Це буде імітувати як плуг у бометі. От. Пристрій, щоб можна було регулювати зад плуга закидати. Цю всю фігню я відріжу китайську. От, зараз покажу. Було тут раніше ось такий пристрій. Це совувалось воно тут. На болт бралось. Мало того, що це не дуже точна регулювання. І воно постійно, я його варую, воно відриває його. Воно шалтанка-болтанка. Несерйозний пристрій. От, я вже взяв ту стінну таку трубу. 50 на 54 мм стінка. От, варив до такого старого винта. З якогось МТЗ чи з чого він там був укорочений. Так, тут взяв, відрізав от того плуга палець. От тут він, виходить, буде в різьбі стояти. Зроблю винту тут. Ось. І буде мене воно отак взад-перед закидатися. А тут буде просто наглухо палець вварений. На різьбі укручений. Можна буде чуть-чуть ширину регулювати, а ні то зняти і виточити новий, якщо десь то вдруг случиться. Це все діло. Уварилось так на раму сюди. І отут додавлю косинця до стойки. От так. Ну, для одного відео це буде, виходить, багато інформації. Я думаю, що потім, як це все діло допрацюю, через днів два виложу другу частину, вже повністю все буде перероблено. Добре, всім дякую за увагу. До побачення.